Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Сьогодні говоримо про любов до дітей, грошей, державного майна і як це все елегантно поєднати. Кажуть, для того, щоб зародилось життя, потрібно змішати поживне середовище і почекати кілька мільярдів років. Дивно. Але з приходом якогось нового керівника на державний актив, стороннє життя, пов'язане з цим новим керівником, з'являється там майже миттєво. Я не знаю чому, мабуть, середовище поживніше. Після революції державне управління справами очолив Сергій Березенко. Потім він пішов у парламент, і нині Березенко один з найближчих соратників президента. Але в державному управлінні справами за 5-метровим парканом у не люблю це слово, але це правда, найелітнішій зоні відпочинку Конча-Заспі на державній і режимній території з'явився бізнес його дружини. Дитячий садок з захмарними цінами, входом по перепустках і при цьому вкрай пільговими виплатами державі. Про дитинство суворого режиму. Максим Опанасенко. Будинок відпочинку Конча-Заспа підпорядкований президентському держуправлінню справами. Світ державних дач схований від сторонніх очей височезними парканами і озброєною державною охороною. У часи президентства Віктора Януковича сюди вливали мільйони гривень. Все заради комфорту тих, кому пощастило отримати тут будинок – нардепів, силовиків і міністрів. Потрапити сюди можна було тільки з чиновницького крісла. Після революції особливо нічого не змінилося. В Конча-Заспі той самий височезний паркан, та сама державна охорона з автоматами і той самий пропускний режим. Хоча ні, зміни є. Тепер щоранку там черга з автомобілів, на яких привозять дітей. Так, дітей. Везуть їх у приватний садок дружини нардепа з президентської фракції Сергія Березенка. Тойоти, Лексуси і Мерседеси заїжджають за закриту територію Дусівської Конча-Заспи один за одним. За кілька хвилин вертаються. Кожне авто перевіряє співробітник управління державної охорони. Щось не так – розвертають. Майже всі візитери одразу завертають в бік новоствореного дитячого закладу «Кідсвуд». Він працює з 2017 року, а з середини 2018-го його власницею офіційно стала Уляна Березенко, дружина одного з найближчих соратників президента. Порошенко призначив Березенка керувати державним управлінням справами одразу після обрання президентом. Тобто довірив йому орган, що забезпечує діяльність гаранта і володіє численними резиденціями, держдачами і навіть держпідприємствами. Через рік Березенко обрався народним депутатом і пішов з Дусі. А далі на території режимної Дусівської Конча-Заспи відкрився ВІП-садок дружини Березенка. «Кідсвуд» займає 2 будинки на відомчій території. Менший – понад 100 квадратних метрів і більший – майже 400 квадратів. Просто потрапити на територію неможливо. Тому, аби роздивитися «Кідсвуд» зблизька, влаштовуємо експеримент. Спробуємо записати дитину в садок на режимній території. Нам повідомляють явки і паролі. Для цього потрібно, ви як зберетесь їхати, телефонувати нам хоча б там за півгодинки, для того, щоб ми замовили на вас перепустку. Повідомити прізвище, ім'я всіх дорослих людей, які будуть в машині, і номер машини. Перепустки будуть потрібні всім, хто планує потрапляти в Конча-Заспу, окрім дітей. Скільки перепусток вже видали, невідомо. Ні Держуправління справами, ні Держохорона статистики не ведуть. На КПП наше авто ретельно перевіряють, але чомусь просять лишити його на в'їзді. Доводиться йти пішки. На території помічаємо саму власницю – дружину нардепа Березенка Уляну. До неї повернемося пізніше. Нас зустрічає адміністратор і веде на екскурсію. На ресепшн проходьте, і я зараз до вас підійду. Дитячі гірки, меню обідів, шафки для перевдягання. Щось подібне можна так само побачити чи не в будь-якому ДНЗ. Ну але не будь-який з них розташований на закритій території Державного управління справами. Запитуємо про вартість перебування дитини у ВІП-садку.
Повний день коштуватиме 22 тисячі на місяць, 18 тисяч сам садочок і 4 тисячі харчування. Плюс ще 1000 – річний внесок. Не на повний день це 10 тисяч буде коштувати. І річний внесок також менший, він 12 тисяч. Це в декілька разів дорожче за навчання на найпрестижнішій спеціальності в Київському інституті міжнародних відносин. Схоже, на закритій території президентського держуправління справами під охороною президентського управління держохорони розкинувся дуже дорогий приватний садочок від дружини президентського нардепа. До речі, сам Березенко, коли очолив держуправління справами, обіцяв відкрити Конча-Заспу для всіх. Процедура буде максимально проста. Ви будете звертатися безпосередньо в відділ, який буде займатися орендними питаннями в будинку відпочинку Конча-Заспа. Вашу заявку приймуть, вам зможуть надати перелік тих об'єктів, квартир чи будиночків, які ви зможете орендувати, і заявка буде отримана. А вийшло, що відкрив для своєї дружини. Це супер місце для відпочинку і проживання з дітьми. Орендувати бодай щось у Конча-Заспі людині з вулиці зась. Цього року ми кілька разів проходили шлях, який обіцяв колись Березенко. Зверталися до керівництва з питань оренди. У січні почули – вільних площ немає. Я звоню по поводу жилья в районе Конча-Заспа. Мне дали ваш номер телефона и сказали с вами связаться и пообщаться. В смысле, как по поводу жилья? Дом. Мне интересует дом. Не, у нас такого нет. А какие варианты есть? Пока никаких, потому что у нас ссылались. У вересні все повторилося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я з питання оренди в Конча-Заспі. Є така можливість орендувати чи ні? Що ви збираєтесь орендувати? Будинок. Немає такої можливості. Тож, якщо ваше прізвище не Березенко, у державній Конча-Заспі ви, скоріше за все, нічого не орендуєте. А от депутатська дружина зуміла зробити це ще й не за всі кошти світу. Оренду будинків номер 9 та 9А, якими користується Кіцвуд, оформлювали через фонд держмайна. В угодах вказано, що орендна плата за понад 500 квадратних метрів на закритій території, в лісі, поруч з Дніпром і з цілодобовою держохороною – 42,5 тисячі гривень на місяць плюс ПДВ. Якщо ви не дружина екс-керівника Держуправління справами, то за ці гроші зможете орендувати хіба що невеличкий офіс у спальному районі столиці. Наприклад, ось цю будівлю на Драгоманова біля метро Позняки. Орендна плата – 50 тисяч гривень на місяць. Щоправда, тут лише 80 квадратних метрів. Це в 6 разів менше, ніж у Кіцвуда в Конча-Заспі. Якщо потрібна більша площа, можна орендувати 350 квадратних метрів за 42 тисячі гривень на місяць ось тут. Щоправда, це Сирець, а не Конча-Заспа, зате, кажуть, високі стелі. Неодноразові спроби орендувати хоч щось у Дусівській Конча-Заспі доводять, що нерухомість там лише для обраних. Однак екс-керівник Дусі Сергій Березенко наполягає, з орендою ВІП-приміщення під бізнес дружині не допомагав. Я не працюю в Державному управлінні справи з вересня 2015 року. Зараз 2018 рік. Вже 3 роки мене там немає. Чи займається моя дружина дитячими центрами розвитку приватними і вкладає туди якісь певні кошти? Так, вона цим займається. Я хочу, щоб якомога більше людей будували дитячі садочки, а не будували тільки бізнеси, розважальні якісь центри і дискотеки. Але це таки бізнес. У Кіцвуді зараз близько 30 вихованців. За кожного з них платять 15-22 тисячі гривень на місяць. Це до 700 тисяч гривень місячного обороту. Заклад не платить окремо за охорону, її оплачує сама Конча-Заспа. З видатків, як ми вже знаємо, дуже посильна оренда, комунальні платежі і оплата праці. Причому середня зарплатня викладачів тут – 9 тисяч. Це, до слова, за умови, що працівник матиме профільну освіту, знатиме англійську і буде готовий щодня їздити за місто. З Уляною Березенко зустрічаємося не в Конча-Заспі, але в Кіцвуді. Так, тепер це вже невеличка мережа. Другий заклад в центрі Києва біля метро Кловська. Назва відповідна.
Березенко береться пояснювати інноваційність своїх закладів. Чомусь на пінгвінах. Це друг, а от Пінго – це мама Пінго, тато Пінго і дідусь Пінго. Попри 2 відкритих центри, дружина нардепа жаліється. Поки що її бізнес збитковий. Поки що. І наголошує, Кіцвуд не лише інноваційний дитячий центр, а ще й соціальний. У нас є місця для інклюзивних дітей. Тобто у нас є групи, де ми можемо взяти по 2 дітей. На кожних 5 дітей 6-та дитина інклюзивна. Ми це постійно в Фейсбуку тиражуємо, ми постійно це говоримо, і в нашій рекламі це звучить. Ми готові таких дітей брати абсолютно безкоштовно, неважливо звідки. Щоправда, тут же виявляється, таких дітей в Кіцвуді ще немає. У вас є такі діти зараз? Ні, у нас таких дітей немає, але у нас весь персонал до цього готовий. Місячну плату власниця називає помірною і середньою для Києва. І додає, якщо батьки дуже просять, то можуть отримати знижку. Щоправда, яку – невідомо. Є мами, які приходять і кажуть, дивіться, мені так подобається ваш садочок, нам дуже хочете тут вчитися, але ми можемо платити, наприклад, от стільки. Якщо в нас в групі є місце, наприклад, ми готові цю дитину брати. Да, ми підписуємо не на рік договір, на півроку підписуємо. Але якщо у нас є вільні місця. Участь чоловіка в розміщенні Кіцвуду в Конча-Заспі Уляна Березенко теж спростовує. Аргумент – вона стала офіційною власницею лише цьогоріч, а відкривала заклад її нинішня партнерка Варвара Лаштур. Боже, ніякого відношення мій чоловік до цього не має. У 2015 році він перестає очолювати Державне управління справами. Мій чоловік ніколи навіть не підозрював. Він мав думки, що його дружина колись вирішить зайнятися дитячим садочком. Ні, я не займалася орендою приміщення на території Конча-Заспи. А тоді хто це робив? А це робила взагалі людина, яка відкрила цей садок. Це спочатку був дитячий центр, це була наша директор Лаштур Варвара. На той момент жінки вже були знайомі. А ви не були знайомі з нею на момент відкриття цього дитячого садочку? До цього, як на момент відкриття? Вони відкрилися, якщо не помиляюся, це середина 17-го року, серпень місяць, якщо не помиляюся. В той момент ви були з нею знайомі? Так, була знайома, так. Суцільні збіги, правда? У Кіцвуді діти можуть перебувати повний день. У соцмережах заклад називає себе дитячим садочком, але дитячі садочки в Україні повинні мати ліцензію. Чи отримував її Кіцвуд? Відповідний запит ми направили в Департамент освіти і науки КМДА. Там відповіли, ні Кіцвуд, ні Уляна Березенко як фізична особа ліцензій не отримували. За ними навіть і не зверталися. Березенко визнає, працюють без ліцензії. Ні, немає ліцензії в Кіцвуда. Дивіться, щоб отримати ліцензію, потрібно мати ряд документів. Перше, саме основне, це повинен бути штат працівників. Друге, це повинна бути методика, яка затверджена, тому що отримується ліцензію під щось, під методику, правильно? Далі це має бути або оренда приміщення, або влада. Тобто, де буде це розташовано. Тобто, це 3 таких кіти, на яких буде триматися ліцензування. А далі вже йде такі санітарні норми, все решта. Тому зазвичай на ліцензування подаються приватні заклади, вони подаються, коли вони пропрацювали чуть трошки. Тобто, без ліцензії на режимній території президентської Дусі і за неринковою орендною платою ВІП-садок зуміла відкрити звичайна жінка Варвара Лаштур. А дружина колишнього керівника Дусі нардепа Березенка увійшла в співвласники пізніше. І, звичайно, сам народний депутат від БПП про це навіть не здогадувався. Так звучить офіційна версія. Звучить як казка.